Я йду до тебе, добрий батьку, повсякчас. Коли бува в душі тривога, я на колінах. З Отче наш приходжу просто так до свого Бога. Моя молитва лється з глибини. Вона то річка, та, що безкінечна. Зриває маски, і десь із висоти приходить мир і радість, і щастя. Буває, серце щось гнітить. Втрачаю мир і спокій десь втрачаю. Сльоза вже не скупа біжить. Сльозами душу я свою вмиваю. Я розкажу про все тобі. І лиш тобі довірю таємниці. Бо у твоїх обіймах для душі знаходжу воду лиш в твоїй криниці. І ти приходиш в величі своїй і обіймаєш мою душу ніжними руками, а я купаюсь в милості твоїй і лиш шепочу дякую вустами. І мої сили знов і знов ростуть, проходить втома і смуток десь тікає, тоді і сльози більше не течуть, бо кров свята усі гріхи прощає. І знову пісня вдячності бренить, і мелодія нова у серці грає. Моя душа вже більше не болить, і моя тривога вся втихає. Ти, тільки ти, втішитель мій, твій мир із миром світу не зрівняти. Він вищий від усіх життєвих мрій. Допоможи його ніколи не втрачати. Люблю тебе, мій батько дорогий, всім серцем, тілом і душею. Завжди зі мною будь, прошу, і не відкинь, бо вічно хочу бути дитиною твоєю. Амінь.